повністю знищена інфраструктура і цивільна забудова. З Новомихайлівки, що на Донеччині, місцеві мешканці виїхали. Лінія фронту проходить за населеним пунктом у полях. Утім, росіяни продовжують нищити село. Окупанти на цій ділянці фронту не припиняють обстрілів та спроб штурмувати. Який вигляд нині має Новомихайлівка? Бачила Євгенія Китаєва. Новомихайлівка всього за 30 хвилин їзди від Донецька. Було селище, а стала руїна. Населений пункт контролюють українські військові, проте росіяни щодня стирають його з лиця землі сотнями снарядів. Центральна площа Новомихайлівки, ще поблизу окупованого Донецька. Знищено все – селищна рада, музей, продовольчі магазини. Немає жодної вцілілої будівлі. Лишається лише кілька літніх людей. Авіаційні, артилерійські, ракетні удари не припиняються. Дороги всипані рештками снарядів і друзками. Колись затишні двори перетворились на згарище. Життя тут більше не існує. Гігантський кратер, понад 10 метрів завглибшки від ракети С-300. І в центрі селища таких понад 6. Разом із військовими проходимо вулицю за вулицею. Вцілілого нічого не знаходимо. До повномасштабного вторгнення у Новомихайлівці працювали дитячий садок і школа. Росіяни зруйнували все. Розхристана дошка, зруйновані класи. Малечу із селища активно евакуювали влітку 2022-го. Знищення інфраструктури, в принципі, ви самі розумієте, що російський мир, так, це знищення всього живого, знищення всього того, що приносить людям радість і якийсь комфорт. Лінія фронту проходить за Новомихайлівкою. Свій артилерійський вогонь росіяни більше концентрують на селищі. Позиції українських десантників намагаються штурмувати живою силою. Вони роблять все на авось, тобто на якусь ай получиться і попробуємо. Відповідно, піхота може взагалі навіть без бронетехніки, без артилерійської підготовки просто йти на позиції. Як працюють наші підрозділи, відповідно, це в них не виходить і всі, хто йде, всі залишаються перед нашими позиціями. На цій лінії фронту з ворогом б'ються воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Розповідають, вступали у бій з російським спецназом, десантниками, ворожими піхотинцями. З початку війни ще трошки вони щось вміли. Зараз вже все. Якщо вони так далі будуть воювати, то у них великі проблеми. Ця фраза «русські своїх не бросають» – це вже давно не актуально. Тобто русські своїх бросають і ще як бросають. І вони ті, хто спереду кричать назад, ті, хто ззаду кричать вперед. На позиціях у десантників трофейний російський великокаліберний кулемет «Корт». Саме з ним окупанти йшли на штурм. Для ворога він був невдалим. Це ленд-ліз від Росії. Вони йшли до нас, трохи не донесли, ми трохи далеко за нею ходили, але вона вже працює на Україну. Робота, Барка. Тепер «Корт» десантників тримає російську піхоту в стілі. Хлопці відкривають вогонь, тільки но помічають ворожий рух. Крутяк, я вам скажу. Адреналіна хоч відбавляє, якщо чесно. Ефективно працює. Якщо попадає, не знаходиш орка, дійсно, його розриває навпіл. Це крута, бомбезна зброя. Допомагає в бою. Ви її частіше використовуєте проти піхоти чи проти броні теж? І проти броні, і проти піхоти теж. Вона аналогічно працює. Тут хлопці, як універсальні бійці. Кожен вміє вправлятися із будь-якою зброєю. Я працюю, так само мої побратими, працюють зі всією зброєю, яка є. Найулюбленіша ваша яка? Цей кортик хороший, знаєте, мощь така крута. РПГ пойдет, РПГ теж гарна зброя. Уже багато місяців десантники тут відбивають невдалі спроби росіян прорвати лінію оборони. Не військовими вміннями і тактикою, але кількістю живої сили окупанти намагаються тиснути. Хай йдуть, будемо відбивати. Обов'язково переможемо. Перемога буде за нами. Не шагу назад, тільки вперед. Те, що вони могли зробити, з самого початку вони це не зробили, ми це все витримали. А зараз наша черга. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також із гостинцями для ЗСУ. І усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. У Харкові на місці нічного прильоту весь день працюють комунальники. Вони намагаються якомога швидше полагодити зруйновані комунікації. Російська ракета впала у середмісті Харкова вночі. Розірвалася на одній із центральних вулиць міста. У навколишніх будинках пошкодило вікна, двері та балкони. Докладніше про наслідки Оксана Нечипоренко. Від самого ранку в цьому закладі прибирають бите скло, підмітають та вичищають меблі. Російська ракета влучила у дорогу просто навпроти кафе. Нам повезло і не повезло водночас. У нас тільки повилітали стекла і на літньому майданчику, на подвір'ї. Там зонтики порвало, тому що каміння летіло через верх, порвало там зонти, столи побило. Це середмістя Харкова. Поруч театр, філармонія та гімназія. Багато офісів, є і житлові будинки. Вибух тут почули близько опівночі. Таке відчуття, що потрапило десь біля, во двори. Посипалось скло, було чутно, як сипеться скло, але коли вийшов подивитись, скла нема. Тобто, мабуть, летіло каміння. Летіло каміння та земля. Страшно, було страшно. Вже забулось, як воно. Було тихо-тихо, заспокоїлись всі, а тут знову прильоти. Ніхто не очікував. Тому знову якась тривога. Мешканці двох будинків на цій вулиці запасаються водою. Вибухом не лише пошкодило вікна, а й комунікації. Тож людей немає води. На місці прильоту велика вирва. У ній від ночі працюють комунальники. Кажуть, пошкоджено каналізаційний колектор та понад 30 метрів водогону. Вночі протягом 40 хвилин буквально локалізовано пошкодження на водопроводній мережі і організовані роботи по вскриттю трубопроводу для подальшої заміни. Технологічно треба, щоб тут вистоявся бетон. Я думаю, вранці наступного дня будемо ставити під тиск трубопровід. Организована транспортировка стоков в обход поврежденного участка сети для того, чтобы абоненты Харьковводоканал не испытывали никакого дискомфорта по этому поводу. И уже начаты аварийно-восстановительные работы. За даними прокуратури, яка обстежувала місце влучання, росіяни для терору населення вкотре використали балістичні ракети протиповітряного комплексу С-300. Запускали їх із території Білгородської області. Цей обстріл стався фактично вночі, коли все населення, вже враховуючи і навіть комендантську годину, має перебувати вдома. А це стара забудова, житловий масив, так би мовити. І фактично просто по щасливій випадковості постраждалих внаслідок такого обстрілу немає у нас фактично. Ще одна з ворожих ракет вибухнула вже на околиці міста, пошкодивши об'єкт інфраструктури. Минулося без постраждалих. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. У бомбосховищах має бути все необхідне для 6-8-годинного перебування. А підготовку укриттів та їхні перевірки має проводити військова адміністрація. Саме такі пункти передбачені в новому законопроекті, який ініціює фракція Європейської солідарності. Народні депутати пропонують чітко прописати, хто і як має готувати бомбосховища та відповідати за їхню роботу. Пропонують заборонити використовувати захисні споруди не за призначенням. А ще в документі передбачили будівництво спеціальних шелтерів, як це зробив Ізраїль. До такого укриття людина має дістатися протягом 10 хвилин. А всередині мають бути запаси води та їжі. Європейська солідарність закликала інші фракції долучитись до роботи над проєктом, щоб ухвалити його якомога швидше.
Зазначеним законопроектом передбачається відповідальність, в тому числі і кримінальна відповідальність тих, хто має забезпечити доступність бомбосховища. І зараз цю відповідальність, на жаль, перекидають як гарячу картоплину. І я думаю, що наш проект ще раз повторює наявну норму. За це відповідають військово-цивільні адміністрації. Вони в тому числі і для цього створені, і вони, і саме вони мають для цього всі необхідні повноваження. У столиці біля Київського кінотеатру «Жовтень» на вулиці Ярославській, 17 відкрили новий мурал під назвою «Запорізький месник». Це вже другий малюнок, присвячений Героям України. Перший на честь привода Києва. Новий стінопис присвячений Національній гвардії України. Одним із солдатів гвардії є запорізький месник. Це 19-річний строковик, який від початку повномасштабного вторгнення вміло збивав ворожу авіацію на Запорізькому напрямку. Знищив 7 ворожих літаків Су-25 та 1 крилату ракету. Боєць і нині боронить нашу країну та входить до лав гвардії наступу. За словами авторів, планують створити 2 мурали-побратими у Києві та після визволення Запорізькій області у Запоріжжі. Щоб допомогти зібрати кошти на закупівлю дронів для гвардії наступу, на стінописі намалювали QR-код, за яким можна зробити донат. Мету 3 мільйони гривень на дрони ініціювала команда Charity Hub. До неї долучився також Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла». І тут метафорично передано те, що він на голку наколує 7 літаків. Це мова йде про те, що він виконує задачі, в нього зброя переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла» російський. І саме метафорично постаралися передати цей концепт. Разом з тим ми хочемо сказати, що це також посвята усім захисникам, які виконують задачі. Таке символічне поєднання, відкриття муралу і започаткування нового чергового збору. Мені здається, що це буде ефективно і люди відреагують на це. І ми дійсно досить швидко зберемо тих необхідних 3 мільйони для засобів ураження. В нашому випадку благодійний фонд гурту «Антитіла» розпочав збір на дрони «Камікадзе», які називаються «Мій сокіл». Це речі, які допоможуть ефективно знищувати ворога.